Незабаром 14 січня, а значить час Бердичеву і бердичівлянам підводити підсумки року, що минув. Вже всьоме у міському палаці культури імені Олексія Шабельника зберуться ті, завдяки котрим слово «Бердичів» чують не лише на теренах області, а й всієї країни та поза її межами. Свою малу батьківщину не втомлюються прославляти освітяни і працівники культури, спортсмени та виробники. 2012-й запам'ятається городянам як рік повний знаменних дат та подій. За кожною з них стоять люди, котрі заслуговують на те, аби про них почули і їх побачили. Традиційно їхня кількість обраховується сотнями. Цьогоріч нагороджених буде близько 400. І це лише, як кажуть спортсмени, в особистому заліку, а відзначатимуть ще ж і підприємства. Усі переможці увійдуть до 12 напрямків номінацій. Цього року у нас будуть напрямки, які будуть мати назви уже звичні, скажімо так. Напрямок праці звеличені, наприклад, буде у собі мати аж 17 людей праці, тобто людей, стаж яких перевищує 50 років. Наприклад, напрямок «Найкращий у спорті» також в цьому році дуже розширений, тому що багато здобутків саме у напрямку спорту. Також традиційно багато претендентів на відзнаки у напрямку «Найкращий в культурі», «Найкращий в освіті». Напрямок «Славімо рідне місто» значно розширений в цьому році у зв'язку з тим, що аж 35 матерям-героїням присвоєно це почесне звання. Окрему номінацію організатори вирішили присвятити події, що на початку літа зібрала у самому серці Бердичева тисячі людей, котрі прийшли вклонитися образу Матері Божої Бердичівської. Номінацію «Моє квітуче місто» присвятили відкриттю верхнього храму у костелі непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Не залишиться поза увагою городян і успіхи у соціально-економічному житті Бердичева. Напрямок «Розквітний відроди і зрости» у цьому році присвячений буде тим значним здобуткам у галузі будівництва та реконструкції в нашому місті. Так як в 2012 році відкрито було фільтрувальну станцію, дошкільний навчальний заклад номер 2, амбулаторію сімейної медицини на Червоній горі. Тому ці події будуть найголовнішими у цьому напрямку. Зробити так, аби цьогорічна церемонія вийшла яскравою і незабутньою – завдання усіх, хто причетний до місцевої галузі культури. Працювати над тим, аби і сцена, і те, що нині відбувається, по-справжньому запам'яталося, носії бердичівської культури почали задовго до середини січня. Роботи, кажуть, вистачає, але втілювати у життя різні цікавинки та творчі задуми – то їхній хліб. А якщо взяти до уваги те, що бердичівська культура традиційно знаходиться в авангарді всього кращого, що відбувається у місті, то у масштабах та якості свята сумніватися не доводиться. Для працівників культури це свято особливе. Ми якби підводимо риску перемог, досягнень минулого року. Тому завжди готуємося з особливою наполегливості до цього свята. Будуть нові музичні номери, нові мистецькі номери, а також будуть кращі номери минулого року. Міський палац культури запрошує усіх номінантів вшанувати церемонію своєю присутністю, а телекомпанія «Вік» пропонує городянам слідкувати за анонсами. Незабаром після проведення урочистого дійства канал планує продемонструвати його повну версію.